при підготовці до переправи на територію Молдовської республіки на центральній ділянці Придністров'я була затримана 17 картин, які представляють собою велику історичну і художню цінність. Минулого року в Республіці Італії. Можу уявити, і думаю, що всі це розуміють, що загальна вартість цієї колекції по документам, які мені були надані, на сьогоднішній день перевищує 16 мільйонів євро. Активними діями ми не лише зберегли світове.